Мене, в принципі, навчили дозаряджати ці патрони в магазин за півгодини до моєї першої зустрічі з російським десантом на мосту. Ездил по городу, смотрел передвижение техники, передавал эту информацию. Зливав інформацію СБУ, а потім вже ховався. Через меседжер присилається відео зі зміненим голосом, заблюреним обличчям. Я знаю навіть, хто Кулішова вбив. Таксував і якраз от 4:30, по-моєму, чи в 4 ранку, в 4:30. Дивлюся, посипались закази, багато заказів. Я дзвоню, кажу, що там, війна почалась. Чого ти так вирішив? Я кажу, подивись, які адреси падають. Якраз тут СБУ, на СБУ, на воєнкомат людей ввести. Я відвіз, потім ще там, тут вже бахнуло. Я другу подзвонив, кажу, так, я лягаю спати трошки, посплю, збираю речі. До 12 поспав. І пішли в воєнкомат. І вже, це 24-го зброю поки взяли, 25-го у нас вже її відібрали. З Дар'ївського моста нас забрали, вже повсюди все горіло. Та нам командир наш сказав, зброю здати, приїдуть зараз автобуси, заберуть нас на Миколаїв. Зброю ми здали, чекали, потім йому дзвонять, кажуть, автобуси зорвані, ніхто не приїде. І ми потім думали пішки йти до Миколаєва. А потім зустріли наших воєнних артилеристів, вони сказали, що Херсон вільний, можна повертатись. І ми прийшли в Херсон. Потім ще коли Сиренєв парк, Бузьковий парк, розстріляли, ми були на іншій стороні, там, виходить, це район Шумінський, ці хлопці там, ми ще вирішили, куди нам поїхати, ми на другу сторону, на іншу сторону поїхали захищати. Теж там щось людини 4 було з автоматами, все інше коктейлі Молотова було. Ми б нічого не захистили б. От тут люди зібралися, тут територіальна оборона, просто мешканці, самооборона. Ми всі різні, але місто наше єдине. Ми тут зібралися спеціально для того, щоб його захистити і не дати окупанту пройти далі. Війна застала мене в Херсоні. Я сам був 23-го ввечері, ми сиділи з друзями в барі і думали, мабуть, перед війною останній раз сидимо, бо щось сильно дофіга русні на кордоні стало. Чесно, так і було. Разом з моїм другом Женєю ми вдвоєм сиділи допізна, десь до 1-ї години. І він мені зранку подзвонив. Один із перших він мені подзвонив, каже, так війна. Я кажу, та я вже знаю. Так а що ж ти мені перший не дзвониш? Типа такого було. Взяли і поїхали на 2 машинах. Я на своїй до нього в село, в Латковку, це Херсонська область, Голопристанський район. Віддали його машину його родичам, аби вони виїжджали. Повернулися в Херсон, це вже було десь 9-та година, 9:30. І відразу подзвонили знайомому з Херсонського ТРО і запиши нас. Все, приїхали, записалися, нам дали годину поїхати додому, зібрати речі. Там таки давали бумажечку, там список теплі речі, їжа на 24 години, рюкзак. З'їздили додому, повернулися і, в принципі, без машини вже. В принципі, все, нас одразу грузили в автобуси і ми їхали в розположення. Перше наше це було там в Заброшки, поблизу Херсону, в Заброшці, ми там знаходились декілька днів, і звідти нас автобусами відправляли в бій відразу. Багато кого там я бачив перше і останнє. Частина поїхала відразу на Каховську ГЕС, там було, мабуть, найважче. Я особисто разом із моїм другом поїхали на Антонівський міст. Там я не вмію нічого взагалі. Зараз вмію, тоді не вмів. Мене, в принципі, навчили дозаряджати ці патрони в магазин або там навіть це все зробити за півгодини до моєї першої зустрічі з російським десантом на мосту. В принципі, мабуть, те, що я тут зараз стою і живий, взагалі повернувся в Херсон, це вдача така. І друг мій також живий, в нього все добре, він також тут. Нас потім трохи розділили, але, в принципі, ми не професіонали, просто патріоти, прийшли, нам дали зброю і, в принципі, спочатку навіть нічого не було. У нас був тільки автомат, у нас було 2 рожка патронів, нам дали, і, в принципі, все. Я навіть собі з мертвого росіянина підібрав каску, в мене була. Потім її викинув, але так. Так почалася історія.
Ви жили в окупації, і ви в окупації вирішили вступити в Херсонську ТРО. Чому так? Чому тоді ви це вже вирішили? Ну, видел все это, как показывают, что творила русская армия, какая бесчинственность, как они себя ведут на нашей территории. И не хотелось, чтобы это все было с твоими родными, со всем этим. С тобой ничего не случилось. Я ездил по городу, смотрел передвижение техники, блокпосты нахождения, передавал эту информацию. Ну, у меня был знакомый, я через знакомого общался, и все. Все засекречено. Ви не знали навіть? Нет, да, конечно. Але свого знайомого ви знали в обличчя? Да. Спілкувалися якось там зі зміненими голосами теж? Нет, мы просто сняли квартиру и жили на квартире вместе, и чтобы нас никто не знал, тихонечко, как мышки, выезжали, делали свои дела и все. Никто ничего не знал вокруг. Потім ми тут трохи в Херсоні притримали руських, вони пішли на Миколаїв, потім ми їх зустріли в Херсоні знову і нам сказали сидіти тихенько вдома, поки чекати команди на виїзд. І ми сиділи тихенько, чекали, хто там допомагав, можливо, спецпідрозділам ССО, якось тримали контакт, вони самі на нас виходили. Також без імен, без нічого, там навіть з блюром відео, якщо щось треба зробити, кидали. Ну там капості, типу закидати фарбою якісь там плакати російські чи щось таке. То ви, по суті, партизанили в Херсоні? Ну, в принципі, партизанили, да. Були і серйозні справи, але не знаю, чи можна то розповідати, тому поки не буду. А, так не чесно. Спочатку росіяни самі боялися, коли не було багато. Потім люди почали виїжджати, і вже в місті стало мало людей, і вони почали трішки сміливості набралися. Когось хватали, але вони так. Ми просто діяли обережно, розуміли, що росіяни вже тоді перевдягалися в звичайний одяг і ходили і дивилися по сторонам. Типу такого. Як ви взагалі жили? Так. Виходить 3 місяці в Херсоні під окупацією. В них якраз база була дуже стара, і в них була моя особиста, я свою історію розкажу. Моя адреса в них була дуже стара, то будинок моїх батьків, який ми продали там років 5 тому. І вони туди приїхали, там вже інші люди живуть, їм просто сказали, що ми це продали, типу, і вже давно звідси виїхали. Коротше. Вони в це повірили, і вони потім туди не приїжджали. А де мої нові адреса, вони не знали. Я, в принципі, сидів вдома з батьками, які в мене, до речі, весь час були тут в окупації. А вони знали, що ви теж щось там робили по-партизанськи? Вони знали, кожен раз переживали. У нас, більше того, я ще й живу біля Антонівського мосту, то у нас там було весело. Ви були підпільні. Так. Що ви робили ці 2 місяці? Зливав інформацію СБУ. І мітинги, інформація, а потім вже ховався. Потім вже я нічого не робив, мені сказали ховатися. І СБУ там, повинні були, кажуть, може заберуть, якщо що. Ніхто не забрав, то треба. Потім сказали, сам виїжджай. У мене була машина і речей мінімум береш, типу, що я просто перевізник і заробляю на цьому гроші. Так треба було виїхати. Ви ще знаєте, як працювало підпілля? То, що мені розказували, сказали, я не знаю, зараз, мабуть, не можна розказувати. Я знаю навіть, хто Кулішова вбив. Ну, наші. Ні, не знаю, хто саме. І в Емілі це, я думаю, це ще зарано казати. Перше, що таке, мабуть, можна сказати, це координація. Тобто, як були хлопці, що робили щось більш серйозне, наприклад, вбивали колаборантів, то ми їм допомагали. Також це все працювало так, що через меседжер присилається відео зі зміненим голосом, заблюреним обличчям від когось з ССОшників. Вони кажуть, там є пакет, він з набоями, його треба перевезти в інший район. Коротше, типу такого. Було навіть таке, що ми возили через Антонівський міст, через 2 блокпости гранати в Голу пристань. Росіяни дуже неуважні, я не знаю. Ми спочатку відправляли одну машину, яка дивилася, чи нема собак. Вона нам дзвонили, казали, собак нема. Ми їхали. Але ви знали, так, один одного?
Ну, ми тут маленькою групою своєю працювали. Тобто тут я впевнений, що було багато груп, якихось типу ДРГ, да? Які працювали, знали один одного, але не знали один одного окремо. Так, у нас було там 3 людини, ми разом працювали, але не знали інші групи. Ну, якщо ми і пересікалися, це було так, от, зі зміненим голосом, заблюреним відео, коротше, типу такого. Або якось через Одесу. То ви фактично працювали в складі ДРГ, це можна так назвати? Ну, мабуть, можна так назвати. Але це було, типу, неофіційно, я за це нічого не отримував. Це так просто, вони самі на нас виходили, тобто вони не розуміли, що ми патріоти, ми не підведемо. І вони так, типу, нам давали такі завдання. Спочатку завдання, типу, там краскою закидати, а потім щось поважче. Що найскладніше було? Ну, було. Да. Після перемоги. Да. Потім прийшла команда виходити. Це було кінець травня. І друг мій працював в компанії, табачній компанії. В нього тут у компанії була служебна машина в місті. Вони захотіли, щоб її вивезли. Тому ми не на своїй машині, а на машині компанії, типу, як ми співробітники компанії, нас визивають туди на роботу. Росіяни нас пропустили. Ми набрали з собою в машину жінок, бабусь. Вони там відмінно відіграли акторів, що їм дуже погано, серце болить. Росіяни такі... Це були ваші бабусі чи просто випадкові? Ну, там були і наші, і випадкові. Ну, вони всі як один, нормально сработали. Росіяни такі: бабусі, проїжджайте. Типа. І чесно, навіть не дивилися телефони, хоча ми готувалися, там чистили та все. Вийшли і нас відправили відразу на доукомплектування. Там вже до нас приєдналися хлопці з Вінниці, з Одеси, з Миколаєва. Потім приїхали, пішли тут на мітинг, перші ми були, піднялись всіх на уші і кожен день ходили на мітинги, поки потім друга не забрали. За ці мітинги я ще переживав, що якщо бумаги не попалили, то нас знайдуть, що ми воювали, тоді все. Його 3 дні не було, потім його відпустили, він сказав, треба тікати. Я ще в друзі там ховався, потім знайшов, там сусіди, виходить, 4 дитини, 4 дорослих і вивіз їх. 4 дні виїжджали з Херсону. Ну, що було в мене герб України і калаврат. А вони ж дурачки, вони ж думають, що це фашистський знак. І то розстріляли. І треба було його перебити, я знайшов дівчину, вона перебила мені поверху іншу картинку, щоб я виїхав. Якщо розділити, то все, я вже не зможу виїхати. Зупиняли на блокпостах, але не роздівали. Бачили, що багато дітей. На самому першому блокпосту спросили, що сім'ю вивозиш? Я такий, да. А там паспорта є, різні фамілії, різні. Зараз будуть перевіряти. І так пощастило виїхало. А вже на чеченців нарвався в Береславі. Ми там 4 дні не могли виїхати з нього. То чеченці, вони теж машину перевірили, а вони шукали своїх. Спочатку місяць нас тренували, потім виїхали, як при штабі, то ми потім виїхали вже в село, сказали не називати, які села. Там штаб поки розташувався, і потім нас вже на окопи. Всередині літа в мене було перші навчання. Тобто я спочатку вчився сам, самостійна робота. Потім були навчання вже від професіоналів, інструкторів. Приїжджали реально суперкруті професіонали, вчили все. Вчили навіть ці лов, джевелін, всю цю двіжуху. Я знаю, як воно працює. Руський мір, він недовговічний. І, в принципі, я знав, що Херсон – місто українське, і ще в 2014 році, коли тут були заворушки, і росіяни намагалися захопити разом з Кримом, тут люди вийшли, як, в принципі, вийшли весною. І у Херсона український дух. Тому я, в принципі, не сумнівався, що росіяни тут не затримаються. Зустрічали дуже класно повсюди. Зараз сильно не відпускають. Та так би хотілося і по формі ще пройтись. По всіх родичах, по всіх друзях. Збирати. Я просто, що так всі підходять, діти, нашивки всі їм роздарюєш, фоткаєшся з дітьми, всі просять. Всі це «Слава Україні» кричать, тож думали, що це колаборантів багато. Але ні, коли були мітинги, то
майже весь Херсон вийшов. То у нас, я не знаю, не так багато колаборантів, як всі думали. Зустрічали шалено. Діти позривали всі шеврони. Всі ходять, тут до нас підходять і обіймаються, всі якось хочуть. Була бабуся, сунула мені в кишеню, догнала мене, сунула мені в кишеню куртки 100 гривень. Я її догнав її і сунув їй 200 в карман. Кажу, бабуся, не треба, що ви робите? Тепер ми готові брати Крим? Так, а я сказав, я до Криму йду. Йдете до Криму? А в мене мрія була ще 2014 року сфоткатися під написом Крим зі зброєю і на броні. І це треба тепер зробити.